Друзі, усім привіт! Готую обід. Так захотілося вінігретику. І ще перше. На перше буде звичайний простий суп з тефтельками. І думаю, в мене буває таке, знаєте, хочеться заморочитися, і я підсмажую там, коли, от, наприклад, борщ варю, і бурячок, і картоплю, і все. А буває так, не хочеться заморачуватися, хочеться дуже швидко все зробити, а суп з тефтельками – о! Тому вже фарш змолола, в мене куриний фарш, картоплю начистила, а на вінегрету тут в однієї каструлі ау-ау, гаряче. Допомога. Оце якщо, знаєте, до гарячого там торкнулася і пече за вухо, вмить проходить. Угу. Ви про це знали? Так ось, в однієї каструлі там все. І буряк, і морква, і картопля відварюється. Я так дивлюсь, ага. Картоплю скоро вже буду витягати, і супчик поставила теж. Вже закипає, моркву треба взяти. Морква. І теж закинула, і все. Ось такі в мене сьогодні мультикульті на кухні. А, і лучок замаринувала для вінегретику. А тут ще фарш залишиться. І будуть котлети. І котлети будуть в таких панірувачних сухарях. Я вам їх не показувала, тому що кудись бігла, забігла, купила. Ось така. Купилася на картинку, не знаю, що воно буде. Ось такі, бачите, смачні. Ну, так, скоринка така класна. І курині котлетки будуть в панірувачних таких сухарях. Де я купувала товари із Європи. А, я тоді купувала перець, ну, в мене в той день Катюня до Києва поверталася, пам'ятаєте, я казала, ось такий перець купувала. Оце перець. А той, що в магазинах, знаєте, не хочу нікого ображати виробників, але ж таке як пиль. А ось перець, хоча і молодий. Тому вже закипає, зараз морку вкидати буду. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. Швиденько, швиденько, все швиденько. Опом. Морква, перчик болгарський. Так. Картоплю теж поріжу. Поки буду різати картоплю, хочу, знаєте, про що... О, а посолити, бо я забуду. Забуду по... Щось так світ туди-сюди. Оце ж на тумбочку б сюди поставила, де завжди стоїть. А тут котел працює і буде дуже шумно. Так я на мікроволновку поставила. Суп з фрикадельками, знаєте, так швидко. Раз, раз і хорошо. Про що хочу сказати, що коли я записувала відео про те, що зі мною щось не то, чи до лікаря потрібно, чи що, і я дякую вам за те, що ви написали свої історії. Чому? Тому що я перший раз прочитала, ну, я прочитала, я зрозуміла, а потім я декілька разів перечитувала ваші історії, як у кого і що. І коли я третій раз перечитувала коментарі від Людмили і від всіх-всіх, знаєте, таке враження, начебто як картинку собі уявляєш в очах, скільки людям довелося пережити. Але які люди у нас сильні, і я не знаю, я... Але ж все буде добре. І знаєте, головне те, що я завжди казала, емоційно себе треба зберегти. Це дуже важливо. Тому дякую вам за вашу відвертість, за вашу історію.
І в мене до вас буде таке невеличке прохання, бо ви ж знаєте, на чужий роток не накинеш платок. Якщо хтось там щось там напише, не звертайте увагу. У нас, знаєте, вже ми такі закальоні. Я іноді не встигаю видаляти коментарі. Ну, буває таке, їх не багато, ні, але вони є. Але ж у мене такий вже стійкий імунітет до всього цього. Але ж я не знаю ваші душі, наскільки вам це може бути. Картоплю я ось так от просто ріжу. Наскільки вам це буде. Там якось так. І все, картопля зараз закипить. Ось. І потім тефтельки поформуємо. Як класно варити такий суп. Все закидала і все. Зараз закипить туди-сюди і дуже швидко. Почала працювати з фаршем, втерла сиру картоплю сюди, яйцо, зрозуміло, і щось таке, як наче жидкий фарш виходить, я не знаю чому, а може то, що я багато цибулі туди вбехала. То я вирішила усю манку додала, зараз перемішаю і, не знаю, ви теж так робите, це стою, думаю. Та-там-та-там-тарам-там-там. Все, готово. Трішки вершкового масла вирішила додати, щоб був такий, знаєте, вершковий смак. Ну, так захотілося. Все, супчик готовий. Швиденько, смачно. Так-так-так, овочі вже всі відварила. Нехай остивають. І зараз буду смажити котлетки курині. Ось така панірівка, бачите, я її висипала, хочу вам ближче показати. Вона вже йде зі спеціями. Що можу сказати? Вирішила тільки поки що 4 зроблю в панірівках, тому що на вигляд якось так і апетитно, смачно, але сама панірівка, вона така якась дуже груба. Я не знаю, як воно буде, тому я вирішила, що поки що 4 зроблю і все. Тому, ну, на вигляд класно, картинка виходить класна. Ну, щось вона грубовата дуже, мені це не подобається. Я вже на інший бік перевернула, дивіться. Ну, для картинки класно, апетитно. Але я не знаю, як вона груба буде. Може, вона піджариться, то буде нормально. Це я панікую. Ну, подивимось. Ну, а ці вже я смажу просто так. Без панірівки. Але теж колір смачний. Ну, тут. О, а може це, знаєте, коли котлета по-київськи робиш, або відбивнушку. Не знаю. Подивимось. Так, зараз буду вінегрет різати і дещо хочу вам розповісти. Був такий коментар, щось я так поставила, ну не знаю куди поставити, щоб було нормально видно. Ладно, зараз розповім, потім буду вінегрет різати. Був такий коментар, людина з Росії написала, що це все закінчиться, війна закінчиться, але слово війна ця людина дуже боїться писати. Ну, називати речі своїми іменами. І коли це закінчиться, на думку цієї людини, переможе Америка, бо по телевізору ж так кажуть, і влада каже, і телевізор каже, то відкіля людина може знати, що тут так. Але ж добре, нехай так. І як ми будемо співіснувати? Як ви вважаєте, люди, які пережили Бучу, Ірпінь, Гостомель, Ізюм, в Херсоні зараз дуже багато чого виявляється. Ваша влада і ваше телебачення каже, та це неправда, це фейк. То як ви вважаєте, як ці люди будуть з вами співіснувати?
Ну, я нічим не можу вам допомогти. Дивіться далі телевізор, і вам там все будуть розповідати. А нас, будь ласка, не чіпайте. І я не пам'ятаю, десь декілька днів тому назад йшла там через один двір, і там стоїть така кругла гойдавка, знаєте, де 4 місця, вони крутяться, матуся крутить, а 4 дитинки сидить, і діти співають пісню «Гей з України, москаль не красивий». І через років 5, а це вже швидко буде, ці діти підростуть, і вони все бачать, все пам'ятають. Тому то, як ми з вами будемо співіснувати, це вже, знаєте, таке діло. А як покоління, і це вже ось це покоління на підході, то за що боролися, на то і напоролися. Що я вам ще можу сказати? І не пишіть мені оці всякі коментарі стосовно таких тем. Бо в мене таке враження, що у вас інколи мозок, не інколи, що у вас мозок завжди знаходиться в офлайні. Ви не можете аналізувати, думати і так далі. Ось і все. І не чіпайте. Будь ласка, нас не чіпайте. Якщо вам уже зараз все розповіли, в кожному відео я показую, інші блогери показують, ну хто показує, так? Ну, вже тупой давно все поняв. Але не зомбоящик. Я то так. І давайте, не хочу я ці теми піднімати на каналі, от не хочу, але ж з'являється коментар, з'являється. Так, вінігретик готовий, але ж він ще такий світлий, а бурячок потім окрасить його, він буде такий бурякового кольору. Підсіла зараз на один серіал, дивлюсь. «Сага» називається. І ось думаю, чи радити його, чи ні, тому що дії починаються з того моменту, коли ота жовтнева революція чи щось, ну там революцію не показують, а дії. Як люди переживали голодомор в Україні, потім Друга світова війна, окупація Києва, ну, історія однієї сім'ї, я б сказала так. І я не знаю, чи готові ви дивитися такий фільм чи ні, але якщо готові, рекомендую фільм «Сага». Подивіться. Так, наш обід, ось такий супчик. І гарніра вирішили, що ні, а зараз хочу попробувати, як в цих сухарях панірувачних воно буде. Та-там. Ні, нормально. Ні, класні сухарі, класні. Вони ще спеціями йдуть.